Чисто! Цель! Чисто! Цель! Авария! Чисто! Авария! Ось так впродовж місяця набуває бойової майстерності спецпідрозділ Національної поліції «Лють». Його формування почалося в рамках всеукраїнської рекрутингової програми «Гвардія наступу». До «Люті» уже зголосилося понад 400 прикарпатських добровольців. Поки одні проходять медкомісію, фізпідготовку та здають психологічні тести, ці хлопці опановують тактику взаємодії у групах і поводження зі зброєю. На заняттях ми відпрацьовуємо комунікацію зі зброєю, як з нею обходитись в екстремальних ситуаціях, як цілитися, також як міняти швидко магазин, якщо це потребує обстановка або якісь інші обставини. Ну, в принципі, все. І це намагаємося відточити до повної, як сказати, до автоматизму. Для цих хлопців тримати автомати в руках не в новинку, адже чимало добровольців – колишні чи чинні правоохоронці. 27-річний луганчанин з позивним «Лис» теж служив у поліції. І нинішнє тренування, зізнається, не з простих. Тренування відбувається кожен день. Тренувальники у нас важкі. Тактика, медицина, спорт. Кожен день 10 кілометрів бігу. Полігони, стрельби. Доброволець каже, до «Люті» долучився, аби нарешті вигнати супостата з рідної землі. А хто, якщо не Явлін? Ну хто ще піде? Ну якби на Донбасі воно часто відбувається, це війна, розділення. І як-то, ну, жалко теж людей з Донбасу, з України, блін. І, ну, от це стало останньою точкою, коли почали, смотриш, помирають діти, блін, жінки, блін, яких ти знав, ну, сам в лицо, там, говорив з ними, а ти потім дивишся по новостям, показують, такий-то загинув, або ще щось. Ну, от це і стало останньою точкою, що я готов навіть віддати життя за свою країну. Таких, як Лис, мотивованих і готових гнати рашистів з України добровольців, кажуть, у поліції більше з кожним днем. І всі нові люди, які доєднуються до «Люті», тренуються воювати. На даний момент, чим нам це добре, ми всі живемо в казармі здесь. Ніхто додому не їздить. Тобто ми всі, як сказати, живемо одною великою сім'єю. От. І в такому обществі люди швидше знаходять общий язик, швидше друг друга розуміють, здружуються, комплектуються маленькі колективи. З цих маленьких колективів ми комплектуємо великий колектив. От. І таким образом, якби, вони допомагають друг другу. Тренери «Люті» кажуть, найголовніше, що добровольці готові давати відсіч ворогові, а бойові навички доводитимуть до автоматизму ще впродовж кількох місяців. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.